Підготовку проекту модернізації міжнародного аеропорту у Дніпрі потрібно пришвидшити, щоб вже цього року розпочати будівельні роботи. Про це заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій під час наради за участі голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олександра Бондаренка, голови Державіаслужби Олександра Більчука та голови Укрінфрапроекту Кирила Хом'якова. Наразі виконали інженерно-геодезичні і інженерно-геологічні вишукування, розробили і і проаналізували кілька варіантів розміщення злітно-посадкової смуги та основних об'єктів аеродромної інфраструктури. І також розробили проект генерального плану аеропорту і завершили розробку вертикального планування території. За даними мінінфраструктури, зараз проводять дослідження стану навколишнього середовища з метою оцінки впливу майбутніх робіт на довкілля. Я нагадаю, у державному бюджеті на двадцятий рік передбачили 100 мільйонів гривень на проєктування та модернізацію міжнародного аеропорту в Дніпропетровськ.